Слава Україні, пані та панове, ми наближаємо нашу перемогу, переходячи через нелюдські випробування, але мужніючи і стаючи нацією-месником. Мабуть, окрім всіх інших трагічних подій, які сьогодні відбуваються і на Маріупольському напрямі, і на Чернігівщині, і біля Миколаєва, найтрагічнішою є все-таки подія, пов'язана із загибелью в'язня німецьких концентраційних таборів пана Романченка, якому було 96 років. Він пройшов через пекло фашизму, але пекло рашизму наздогнало його на 96-му році життя. І, власне, наші рятувальники під вибухи дістали тіло згорілого чоловіка, який ішов тим життям майже 100 років, аби самому стати історією. Мало сказати, що за кожну смерть має бути відплата і помста. Мабуть, на набагато глибшому рівні це все треба аналізувати і осмислювати. Тому наша сьогоднішня розмова про ще одне місто нескорених. Від міста пана Романченка, який загинув в вогні від рашистів, до міста нескорених Чернігова. Цього Чернігова, який є ядром нашої древньої руської держави, яка, до речі, ніколи не була київською, а називалася завжди Русю, і в основі цієї Русі, Руси, була саме Полянська земля, тобто Київщина, Чернігівщина, Переяславщина. Ось це ядро нашої української сили, з яким змагається сьогодні сатанинська енергія пуйла, який перебуває у дикій агонії перед пасіонарністю нашої історії, нашої культури і нашої великої мови. Так от, Чернігів. Його писемна історична історія сягає князя Мстислава, сина нашого князя Володимира, згодом святого Володимира. Хоч святостей там у нього небагато, але не про це нам йдеться, а йдеться про дуже знакове ім'я – Мстислав, себто мстити і славити. Ця слава княжа цілком логічно перетекла до Чернігова як до полкового козацького міста, тому що вся Україна – у 16-17 столітті, а то й ще раніше покозачилася. Так як ми зараз всі повоєнізувалися і мілітаризувалися. Це страшенно дратує пуйла, отже ми це маємо робити, вдесятеривши нашу силу. І щойно вже з 18 століття, здається, з 1782 року, починається новий етап на цій святій, українській, сакральній, чернігівській землі, такій містичній з огляду на багатство, на храми і з огляду на багатство персон, які там мали щастя творити. Тому не випадково сьогодні орки так терзають це місто. На підсвідомому рівні, маючи знання про те, що це сакральні точки України. Отже, саме в часи московської окупації 18 століття, коли було знищено всі рештки нашої історичної державності, саме тоді це місто перетворилося вже у не гарнізонне, не козацьке, а окуповане місто московськими дикунами. Але українці мають дивовижну здатність відроджуватися. І хоч у 18 столітті ми пережили з вами, так би мовити, ліквідаційне темпо наших державних інституцій, наприкінці 19-го, на початку 20-го століття Чернігів стає центром культурного розвитку. Щойно я назву вам постаті, які творили і в половині 19 століття, і пізніше, ви відчуєте, наскільки це місто сьогодні зберігає оцю українську ядристість, що означає лише прізвище загального чернігівського улюбленця Леоніда Глібова,
того Леоніда Глібова, який володів дивовижною здатністю від веселої, грайливої, повчальної, притчевої байки переходити до найромантичнішої і екзистенційнішої пісні «Журба» про те, що минає все. Але все-таки що зостається? Зостається дух. Тому ми говоримо про цей Чернігів як вмістилище українського духу. Мабуть, не випадково саме в Чернігові Леонід Глібов почав видавати часопис, що називався «Чернігівський листок». І в цьому часописі друкували свої твори Костомаров, Пантелеймон Куліш, Лазаревський і інші, себто основні ідеологічні і гуманітарні опори українського світу, з яких потім виросте націєцентричне відродження. Але Чернігівщина багата не лише на Леоніда Глібова. Хочу нагадати вам, що перший дитячий садочок у Глібові, дитячий садочок у Чернігові заснувала унікальна жінка, яка ходила дорогами цього Чернігова, охопленого зараз вогнем і бомбами від орків. Я маю на увазі Софію Русову Лінфордс. Дивним видається, можливо, для декого із непосвячених сьогодні, що орки такі дикі і жорстокі. А насправді вони такими були завжди. Просто ми надто слабо знаємо свою історію. Так от, у контексті заснування цього першого дитячого садочка у Чернігові, за прикладом Києва, бо перед тим вона заснувала такий у Києві, чернігівська московська власть, тобто окупаційна власть, на ту пору, наприкінці 19 століття, вирішила, що дитячий садочок, а саме діти в дитячому садочку, будуть неабиякою небезпекою для Московської імперії. Власне, зараз вони убили вже 117 дітей. Як бачите, характер їх змінитися не може, і ми їх ніколи не змінимо. Натомість ми можемо змінити лише себе. А себе змінювати дуже просто через знання про нас самих. Про таку персону, яка ходила чернігівськими дорогами, як Софія Русова. І чомусь вона, як одна із засновниць бібліотек у Чернігові, і досі, здається, тривають дискусії, що ця бібліотека мала би мати її ім'я, а не ім'я, до прикладу, Яничара Короленка. Бо і сьогодні яничари бомблять Україну, бо в армії Путіна чимало є зрадників і ют, які сьогодні обстрілюють Херсон, Миколаїв, посягають на Одесу і на інші міста України. На жаль, хіба ви мене виправите, бібліотека у Чернігові не має ще імені Софії Русової, яка стала засновницею української національної педагогіки. Чи знали про це ті, які прийшли до влади після Майдану і очолили наше Міністерство освіти? Ні. Натомість вони закинули у нашу освіту абсолютно чужі освітні моделі – німецькі, фінські, живилися з усіляких лівих фондів, ліволіберальних. І врешті-решт випликали всередині цілу купу ют, що і завели окупантів на нашу святу землю. Крім Софії Русової, у Чернігові працював дивовижний чоловік Борис Грінченко. Той Борис Грінченко, про якого казали, що він більше працював, ніж жив. Він приїхав до Чернігова, даруйте, забула, котрого це було року, 1894-го, і взявся видавати бібліотеку української літератури. Це, власне, те, чого так не вистачає українському суспільству і сьогодні. Бо якщо б це суспільство було начитане з української класики, а не з класики московської, то і досі в нас в країні не було б стільки москворотих істот. А Борис Грінченко, взявши собі етнічну московку за дружину, пані Марію, з неї зробив блискучу українку. Таку українку, яка вже після смерти свого чоловіка, Бориса Грінченка, працювала над унікальним російсько-українським словником, який щойно 2017 року ми побачили. Дуже знакові слова Грінченкової Марії. Ми любимо один одного. У нас тепер одна душа. Але любов до України
і спільна праця на користь їй ще дужче з'єднують нас. Так само і любов чернігівців до своєї землі не пускає їх від цієї землі. І перебуваючи у надскладних обставинах, без світла, без газу, без мобільного зв'язку і без інших засобів, вони не покидають рідні землі і до останнього захищають цю святу історичну землю, яка прокладає нам найпевніші дороги у майбутнє. Звісно, якщо говорити про Чернігівщину, чи не можна згадати про Михайла Коцюбинського, того Михайла Коцюбинського, який саме там створив свою Фата-Моргана, саме там, захопившись Гуцульщиною, він писав свої знамениті «Тіні забутих предків», фільм, який був екранізований і сценарований видатними особистостями нашої культури – Параджановим, Драчем, Ліною Костенко, Юрієм Ільєнком, Іваном Миколайчуком, Іваном Чиндеєм, Мирославом Скориком. Я назвала золоті розсипи імен, на яких тримається сила нашої культури, з якою в першу чергу змагається Путін, яку він розстрілює, зокрема, на цій чернігівській землі. Чи думали тоді ці святі люди другої половини 19 століття і межі 19-20 століття, яка катастрофа чекає їх у першій чверті 20 століття і в першій половині 20 століття? Чи очікувала значна частина українського суспільства цю дику війну від Путіна і від орків? І як страшно, що війною на Україну через Харків заходив син Михайла Коцюбинського, ведучи за собою орду на чолі із Муравйовим. І саме цей Коцюбинський очолив першу московську власть на Чернігівській землі. Ось такі страшні історичні паралелі, які абсолютно перегукуються з тим, що відбувається сьогодні, тому що ворог той самий. І безглуздо сподіватися на ментальну зміну ворога. Натомість слід усі зусилля спрямувати на те, щоб ми, українці, ніколи більше не допускали тих помилок. Тому що той самий ворог на Чернігівську землю у 20-х роках приніс, звісно, що дикі репресії, а потім в 32-33 році приніс Голодомор і врешті зміну етнічного складу цього міста. Для чого я робила таку історичну паралель з тим містом, що сьогодні практично в облозі? Для того, щоб ще раз наголосити, історія – це те, що завжди. І тільки тоді, коли ми розімкнемо коло наших слабких знань про наших ворогів, ми завжди будемо потрапляти у ту саму пастку. Я дуже сподіваюся, що, власне, ми зараз з вами переходимо хресну дорогу визволення України від ментальної залежності від Москви, зокрема на її порубіжних теренах. Бо ми вже бачимо, що ці порубіжні терени із Московією чинять героїчний спротив дикому ворогові. Я дуже сподіваюся, що це буде остаточний бій, який ми дамо Москві. І вона вже ніколи не зможе зайти до нас ні через Харківщину, ні через Чернігівщину, ні через Донеччину. Бо ми покажемо цілому світові, що ми єдина нація, яка об'єднана передусім великою українською культурою. І кілька таких видатних культурних діячів я, власне, назвала вам з давньої історичної Чернігівської землі. Все, що відбувається в тому світі, ходить дорогами людських почуттів. І саме людині належить цей світ будувати. Хтось його руйнує, а хтось його будує. Так от, наше завдання України передусім полягає в тому, аби зруйнувати руйнаторів цього світу, бо нам є що захищати, бо ми неповторні силою своєї культури. І більше ніколи ми не маємо допустити
ось тих страшних гойдалок, коли велетенські люди з духовною енергією на зразок Грінченка, Глібова, Куліша і інших творять велике українське благо, приходить дикий ворог і це все руйнує. Нехай це буде остання війна, що призведе до остаточного краху Московської імперії. А Чернігів вистоїть, Чернігів оновиться, Чернігів переможе. І кожен, хто сьогодні в Чернігові, це герой. І я би дуже хотіла, щоб наш президент називав наші міста не міста-герої. Це асоціюється із совєтськими наративами, щоб ці міста називалися містами нескорених, щоб вони називалися містами лицарів. Тому що це набагато точніше передає енергетику тих міст, які прийняли на себе удар дикої орди через заздрість тої орди до нашої української величі. І ми після неминучої перемоги станемо ще більшими, і ще незламнішими, і ще послідовнішими у нашій праці творити соборну, самостійну, велику українську державу від півночі до півдня і заходу до сходу. Слава містові Чернігові! Слава всім людям, які сьогодні там тримають небо чернігівське! Слава нашим Збройним силам, що так пасіонарно борються за нашу з вами велику державу! До зустрічі у наших наступних бесідах, які мають подарувати нам внутрішню силу, внутрішню гармонію і певність у нашій перемозі. Переможемо, бо можемо, бо маємо що захищати.